закладу спеціалізації має відбуватися з першого дня, з сьогоднішнього дня, а не з 1 квітня, коли наступає фактично момент оплати за результати, за пролікований випадок. Безумовно, у нас з'являється можливість і такі гравці в майбутньому, як страхові компанії, інвестори, які теж зацікавлені вкладати або фінансувати лише ефективні медичні заклади, які витрачають кошти, які направляються на лікування розумно, з певним результатом для кінцевого отримувача, тобто пацієнта. Тобто працюємо всі на результат. З цією метою у медичних закладів фактично є дві складові завдання. Одна складова – це мінімальне завдання від Національної служби здоров'я. Хочу підкреслити, це те, що потрібно Національній службі здоров'я для того, щоб укласти договір, сплачувати медичним закладам і контролювати результат надання медичних послуг або якість їх надання. Це не так багато, на перший погляд, хоча потребує достатньо великих зусиль, але, підкреслюю, сьогодні ми про це будемо говорити, це лише початок, і це те, що потрібно Національній службі здоров'я і в якійсь частині медичному закладу, щоб отримувати гроші. Це автономізація, отримання ліцензії, комп'ютеризація, вибір медичної інформаційної системи, реєстрація в центральному компоненті, відповідно, дотримання вимог щодо пакетів послуг, і після цього настає укладання договору згідно пакетів медичних послуг. Терміни трошки зсуваються, але я так сподіваюся, що в січні місяці вже почнеться процес укладання договорів з Національною службою здоров'я. Це одна складова, і є інша складова, яка потрібна медичним закладам. Ось про це ми сьогодні майже весь час і будемо говорити. Це, безумовно, медичні заклади і медичні працівники мають розуміти, що таке трансформація системи охорони здоров'я, її мета, мотивація кожного учасника цієї трансформації. Безумовно, потрібно використовувати досвід інших медичних закладів. В даному випадку це Полтавська область і пілотний проєкт Полтави. Це автоматизація, цифровізація, медичний аудит, це автономізація та медично-правові відносини. Безумовно, це фінансування, планування, складання бюджету 2020 року. Це управління персоналом і трудовими ресурсами. Це маркетинг, комунікації, відкритість даних, прозорість і таке інше. І, безумовно, це управління якістю, ефективність і результат. Бачите, скільки завдань стоїть перед медичними закладами для того, щоб підготуватися і ефективно увійти в наступний етап медичної реформи і з найменшими втратами для себе. Безумовно, частина цих кроків перетинається з завданнями Національної служби здоров'я. Так вони розташовані на сайті Національної служби здоров'я. Це автономізація, отримання ліцензій, комп'ютеризація. Як бачите на слайді, там є такий значок Національної служби здоров'я, що означає, що позначені кроки, які критично важливі для підписання договору з Національною службою здоров'я. Хочу підкреслити ці формулювання, вони критично важливі для підписання договору з Національною службою здоров'я, але недостатньо для ефективного функціонування медичного закладу в нових умовах. Тому розглядати питання для того, щоб підготуватися до наступного ДАПу, який стартує 1 квітня 2020 року, і коли запускається програма медичних гарантій 2020, потрібно зробити дуже велику роботу, щоб втрати, як репутаційні для реформи системи охорони здоров'я, так і матеріальні, трудові для медичних закладів були найменшими. У нас вже є прийнятий бюджет 2020 року. Не будемо заглиблюватися в нього, ви його зможете знайти, але деякі особливості ми можемо зазначити. По-перше, це виділяються кошти, безумовно, на громадське здоров'я. По-друге, це перші три місяці – це медична субвенція. Хочу зауважити, що достатньо велика коштів направлення на державні закупівлі ліків і медичних виробів за близько за 40 програмами, що збільшено на 3 мільярди коштів, що теж важливо, бо це впливає в тому числі на ефективність і розрахунок ефективності роботи медичного закладу. Ну і безумовно величезний блок 72 мільярди – це програма медичних гарантій, яка складається з первинної медичної допомоги, яка у нас 19 мільярдів 100 мільйонів, капітаційна ставка збільшена, але при цьому змінені коефіцієнти вікові,
що фактично означає, що сума фінансування для первинної ланки в наступному році не зміниться. Є пріоритетні пакети послуг або послуги – це за окремими 100% тарифами, інсульти, інфаркти, пологи, неонатальна допомога, що держава в рамках програми медичних гарантій забезпечує повністю на 100%. Відповідні тарифи остаточно будуть затверджені, і про це ми сьогодні теж будемо говорити. Наскільки вони достатні або недостатні для медичного закладу, це буде залежати цілком і повністю від ефективності роботи медичного закладу, його витрат, аналізу і собівартості наданих послуг. Наступний блок величезний – це пакети послуг, які будуть оплачуватися за так званими діагностично сприйненими групами, тобто за пролікований випадок. Хочу підкреслити, що 60% це буде сплачуватися, як завжди, і не забувайте про це, медичні заклади. На початку місяця 60% – це та сума від історичного бюджету, який отримувала лікарня, просто за те, що вона існує, як і раніше. Тобто це така фінансова подушка на перехідний етап, але треба про неї не забувати, коли всі будуть рахувати вартість пролікованого випадку і намагатися співставити його з витратами медичного закладу, забуваючи при цьому, що 60% вже держава сплатила на початку місяця просто за існування лікарні. Тобто 40% потрібно буде заробити за допомогою так званої моделі діагностично-споріднених груп за пролікований випадок. Є амбулаторна поліклінічна допомога, яка буде фінансуватися за історичним глобальним бюджетом. Є пріоритетні послуги або діагностичні послуги. Буде встановлена ставка за медичну послугу, і ви це можете побачити на слайді. Лікування пацієнта в методі гемодіалізу, ставка за медичну послугу також буде встановлена і компенсуватися повністю. Екстрена медична допомога буде фінансуватися комунальним некомерційним підприємством за глобальним бюджетом так само, медична реабілітація, паліативна допомога і, відповідно, доступні ліки і реімбурсація інсулінів вже з 1 липня, як заявлення, а не з 1 квітня, буде відбуватися через Національну службу здоров'я. Так, це дуже швидко, що нас чекає попереду, але треба важливо розуміти, що все це залежить і те, як це буде розвиватися від того, наскільки буде готова система e-health або електронна система охорони здоров'я. Або вибудована екосистема електронної охорони здоров'я. Насправді, сьогодні ми будемо говорити про те, що в Полтаві була за останні роки побудована екосистема електронної охорони здоров'я, що і обумовило можливість проведення пілотного проєкту лише в Полтавській області. Наскільки ми зможемо масштабувати цей досвід на всю країну за ті місяці, що залишились, чи буде на це воля, або бажання, або об'єднання зусиль, ми про це побачимо. Але важливим аспектом, і позавчора це засвідчила міністр охорони здоров'я на своїй сторінці, є важливим національна система електронного здоров'я e-health, один із найважливіших компонентів трансформації системи охорони здоров'я, на якому буде практично реалізована в країні програма медичних гарантій. Ми всі маємо розуміти, що без реалізації e-health і побудови її, або тих планів, які мають бути реалізовані, ризики того, що вторинна ланка не отримає фінансування і не розпочнеться все вчасно, дуже великі. Тому в першу чергу цікавить стан міністра та й інших виконавчих органів влади, підготовки системи e-health до запуску. І, відповідно, останніми тижнями, це вже зазнає міністр охорони здоров'я, і це дійсно так, була виявлена додаткова інформація, яка впливає на умови звичної реалізації плану, який був до того озвучений, і відкриває нові виклики, однак синергія зусиль має шанс їх подолати. Тому сьогодні це фактично наше завдання – об'єднати ці зусилля, і ми це робимо в рамках нашого проєкту і програми для того, щоб реформа розпочалася або продовжена вчасно з 1 квітня. Дякую. Дякую, Євгене. Далі в нас питання стосовно результатів пілотного проєкту і в тому числі фінансові аспекти діяльності лікарень. Власне, це оцінка та прогнозування ризиків, можливостей в другому етапі реформи охорони здоров'я. І ці два блоки я запрошую презентувати Сергія Яченка, заступника директора Центру статистики МОЗ України. Будь ласка, Сергію.
Добрий день. Передаємо вітання від Віктора Петровича Лисака, який, на жаль, сьогодні не зміг до нас приєднатися, бо в регіонах, ви знаєте, зараз іде дуже непростий бюджетний процес. Особливо він складний в охороні здоров'я, враховуючи те, що ми переходимо на нову модель фінансування, про яку вже сьогодні говорили. Зараз розкажемо більш детально про це. В чому ж головна була ідеологія пілотного проєкту, про який ми зараз говоримо, який реалізується в Полтавській області, починаючи з квітня цього року, з 19-го. По-перше, всі заклади охорони здоров'я, вторинно-третинно рівно, перейшли на, поміняли свій статус на комунальне некомерційне прибуткове підприємство. Це перше. Всі вони уклали відповідні угоди з Національною службою здоров'я, відповідно до двоканальної моделі фінансування. Перша модель, це те, що вже сьогодні говорили, на початку місяця лікарня отримає 60% всього бюджету, який був запланований. Всі інші гроші лікарні мають заробити відповідно до кількості пролікованих пацієнтів і складності, що буде визначено відповідно до моделі діагностично споріднених груп, про які також сьогодні згадували. Модель діагностично споріднених груп відома в світі, починаючи з 70-х років минулого століття. В Україні вона застосовується в різних аспектах, починаючи з 2006 року. То дуже, дуже добре, що зараз ми вже підходимо до того, що і фінансування вже відбувається відповідно до цієї моделі. Ви бачите, що протягом останнього періоду, протягом останніх 5 років, в Полтавській області провели досить великі суттєві такі організаційні роботи, зв'язані з підготовкою закладів та персоналу закладів до роботи. Ви бачите, що було проведено дуже велика кількість тренінгів для персоналу, для головних лікарів, економістів, статистики, а також для власників лікарень, для того, щоб вони розуміли, як вони мають діяти і працювати в умовах фінансування за системою DRG. Впроваджені у всіх лікарнях впроваджені відповідні інформаційні компоненти, які забезпечують як економічну складову процесу, так і медичну. В рамках інформаційно-аналітичного центру медичної статистики була створена група медичного і економічного аудиту якості даних, які отримують лікарні перед тим, як направляти свої звіти до Національної служби охорони здоров'я. А на рівні департаменту створені відповідні аналітичні інструменти, які дозволяють керівникам оперативно аналізувати стан медичної роботи лікарень, аналізувати їх фінансування в режимі реального часу, а також, що дуже важливо, допомагати лікарням знайти своє місце в нових умовах фінансування, щоб кожна лікарня могла визначитись, який напрямок в лікувальній роботі в неї може бути більш пріоритетний. Це перше. А друге, проводиться безперервний моніторинг зміни показників роботи лікарень в умовах фінансування за DRG, бо інколи деякі лікарні, можливо, ведуть себе не дуже коректно, то цей інструмент якраз дозволяє керівникам це відслідковувати і розбиратися на місці, чого саме так відбувається. На сьогоднішній день ви бачите, що всі пілотні заклади вже перетворені в комунальні некомерційні підприємства. Вони всі мають відповідні ліцензії. Досить високий рівень комп'ютерного забезпечення. Ви бачите, що майже 80% робочих місць, які персонал, які приймають участь у медичній роботі та економічному підтримці цього процесу, вже комп'ютеризовані. І що дуже важливо, що на рівні області прийняти відповідне рішення обласної ради, яке допомагає місцевим органам та лікарням проводити правильно проводити планування фінансів і розробку фінансових планів, а також проводити постійний моніторинг виконання цих фінансових планів майже в режимі реального часу. І ми бачимо, що всі уже ці заклади, вони з квітня 2019 року вже працюють в нових умовах, про які ми тільки що говорили. Ви бачите, для того, щоб персонал був підготовлений протягом останнього року, ви бачите, яка кількість занять і тренінгів була проведена з головними лікарями в першу чергу, бо вони мають розуміти, що тепер вони не є керівниками, які просто виконують
відповідний кошторис, який їм спускають. А вони зараз мають правильно планувати свою медичну роботу, правильно визначати структуру свого закладу, кількість відповідних ліжок за профілем. Вони це можуть змінювати в режимі реального часу, динамічно, відповідно до тої потреби, яка в них є. І цьому головні лікарі або менеджери, ми зараз вже говоримо, вони мають цьому навчитися. Ви бачите, яку кількість тренінгів для економістів було проведено. В середньому десь раз на місяць збирались на семінари і тренінги економісти та медичні статистики для того, щоб вони вже могли, що називається, до автоматизації добитися своєї роботи, щоб вони автоматично виконували цю роботу, яка має бути виконана практично в режимі реального часу. Ви бачите, що були проведені відповідні тренінги з персоналом для того, щоб вони навчились правильно формувати свої базу даних листів призначення, а також проведена низка тренінгів з лікарями-статистиками, які працюють в інформаційно-аналітичному центрі і виконують зараз роботу щодо моніторингу якості даних. Ну, нижче ви бачите, що всі заклади отримали відповідні інформації, впровадили інформаційні системи. В Полтавській області працюють біля 10 різних медичних інформаційних систем, які відповідно інтегровані до центральної регіонної системи і передають дані відповідно до розроблених регламентів. Ми бачимо, що в рамках треба особливо ще підтвердити, що в рамках інформаційного центру створена ця група медичного аудиту, бо якщо лікарня почне передавати свої дані відразу на Національну службу здоров'я, то за нашим досвідом приблизно десь 20-25% первинної інформації вона буде містити різного роду помилки. Таких помилок досить багато, і того якраз персонал, який є в Центрі медичної статистики, він допомагає лікарням розібратися з цими можливими помилками, виправити їх для того, щоб ці дані на центр статистики, на центр НСЗУ йшли вже більш коректно і не було ризиків зменшення відповідного фінансування. Бо якщо НСЗУ отримує дані від лікарень з помилками, звичайно, за цього пацієнта зразу не заплатять, поки лікарня не розбереться свої помилки, можливо, заплатять трохи пізніше. Ну, ви бачите, що в департаменті охорони здоров'я впровадження ціла такі моніторингова система, такі дашборди, які дозволяють в режимі реального часу відслідковувати цей стан роботи. Інформаційна система побудована таким чином, що кожний заклад, коли він виписує відповідного пацієнта, ця інформація поступає на обласний інформаційний центр. Якщо там виявляється автоматично помилка, то зразу інформація прийде до лікарні. Після цього лікар-статистик перевіряє ще ці дані і дивиться на них з своєї точки зору, якщо є помилка, теж повідомляє лікарні. І все це має відбуватися досить динамічно, бо кожної вівторка і середи лікарні мають відправити за своїм електронним своїм підписом проміжні звіти на НСЗУ відповідно до пролікованих пацієнтів за останній тиждень. В кінці місяця направляється відповідний звіт вже фінансовий для того, щоб узгодити його з НСЗУ і отримати фінансування. То оце вся інформаційна система, яка побудована, вона якраз приводить до того, що персонал лікарні, а також інформаційно-аналітичний центр працює практично в режимі реального часу з даними, які оформляються при виписі пацієнтів. Ми бачимо, що за останній час значно виросла дисципліна подання даних щодо пролікованих хворих. Якщо там раніше до початку пілоту час між випуском пацієнтів внесення в систему складав понад місяць, потім 19 днів. В квітні, коли почався пілот, це термін складав приблизно десь 4 дня, то зараз практично в режимі реального часу лікарі і медичні сестри вносять свої дані в систему для того, щоб встигнути їх перевірити і направити на НСЗУ. Точно так же ми бачимо, що досить суттєво виросла і якість даних. То якщо в січні кількість помилок, які доходили до НСЗУ, було, бачите, понад 13, в квітні їх було 162, то зараз такі помилки практично доходять, що є дуже важним таким фактором
підвищенні рівня якості роботи персоналу, який за це відповідає. Що стосовно змінення структури госпіталізації, ми бачимо, що йде зменшення госпіталізації на всіх рівнях, бо тепер лікарні не зацікавлені госпіталізувати пацієнтів тільки для того, щоб вони там були. Лікарні зараз не зацікавлені в тому, щоб показувати роботу або обороти ліжка. Зараз лікарні зацікавлені в тому, щоб дійсно у них на ліжку знаходилися ті пацієнти, які повинні знаходитися в стаціонарі, бо відповідно за ним, за цього пацієнта вони отримують відповідні кошти. Це приклад дашбордів, які використовують на рівні області, обласного департаменту охорони здоров'я, міських. Ну і це не такі статичні картинки, це вони так виглядають. Насправді кожен керівник може зробити відповідний запит для того, щоб отримати ту інформацію, яку йому треба. Тепер, які ж треба було для того, щоб все це працювало, які основні завдання мали виконати лікарні для того, щоб навчити свій персонал до цієї роботи. Хочу ще раз звернути увагу колег про те, що ціль проєкту, який був у Полтаві, якраз був направлено головне завдання – це відпрацювати систему взаємодії лікарень з НСЗУ, з Департаментом охорони здоров'я в умовах, коли йде фінансування за двохканальною моделлю, за DRG в тому числі. Це перше. І друге дуже важливе завдання, яке виконувалося, кожна лікарня мала провести аналіз свого фінансування, провести аналіз своїх фінансових ризиків в нових умовах, для того, щоб завчасно провести структурні зміни і визначитися структурою своїх стаціонарних підрозділів, визначити, які стаціонарні підрозділи в них будуть більш прибуткові, які потреба в яких буде більше в їх регіоні, для того, щоб розвивати саме ці структурні підрозділи. Що стосується фінансового аспекту, ми вже трохи говорили про це. Дуже важливо, що в лікарні зараз чітко розуміють два поняття. Що 60% поза глобальним бюджетом на початку місяця вони отримають, всі інші гроші вони заробляють відповідно до того, як вони спрацювали з пацієнтами, скільки цих було пацієнтів, наскільки вони були складні. То ви бачите, що оце слово отримують і заробляють, вони вже чітко розуміють, і ця модель вже працює. Все інше ми вже говорили, якщо буде зацікавлені, ви почитаєте, але всі технічний процес тут розписано на цьому слайді. Для того, щоб кожна лікарня могла зрозуміти, наскільки вона буде економічно ефективна в нових умовах, звичайно, всі лікарні навчилися проводити аналіз своїх видатків за відомим методом ступінчатого розподілу, який затверджений постановою Кабміну. І це приклад одного з таких розрахунків, коли ми бачимо по кожному структурному підрозділу, по кожному стаціонарному підрозділу структуру їх видатків. І в першу чергу це дуже важливо для головного лікаря, для того, щоб він проаналізував і подивився, наскільки ефективно він використовує кошти. Якщо він побачить неефективність, то, звичайно, вони мають розбиратися з тим, чого саме такі видатки є у цій лікарні. А коли такий аналіз проведений, то після цього кожна лікарня вже має можливість самостійно проаналізувати свою роботу за минулий рік, а можливо навіть змоделювати ризики на майбутнє і побачити по кожному своєму структурному підрозділу свої фактичні видатки, які вони понесли. Подивіться, яку кількість фінансування вони можуть отримати в умовах DRG, подивіться, де у них є профіт, де вони мають втрати, для того, щоб заздалегідь до початку процесу пілотування за DRG. За DRG провести відповідні структурні зміни, щоб таких красних цифр, які ми зараз в деяких випадках бачимо, щоб їх було як можна менше. Це один із головних завдань для лікарень по всій державі, коли вони готовляться до переходу за фінансуванням за DRG. Вони мають навчитися провести такий аналіз. Ви бачите, що зараз в Україні такою роботою займаються майже у всіх областях. Є області, які такий аналіз провели по всім своїм закладам і продовжується розповсюдження цього досвіду Полтавської області, бачите, в інших областях. І це досить позитивний такий результат проєкту. От на цьому слайді ми зараз бачимо головні завдання, які все-таки стоять перед всіми
учасниками процесу фінансування закладів. Ви бачите, що заклади мають приділяти максимально часу для того, щоб навчити свій персонал коректно проводити кодування результатів свого лікування. Всі лікарні мають навчитися проводити свій аналіз своїх видатків для того, щоб вміти розрахувати свої фінансові ризики. І це їм дозволить якраз знайти своє місце в цьому такому госпітальному округу, неважливо, яку він має структуру, це ціла область, якийсь особливий якийсь регіон, але вони мають побачити своє місце в цьому окрузі, які підрозділи стаціонарних відділень у них більш ефективні, які вони мають розвивати, можливо, від яких треба відмовитися, але все це вони мають робити самостійно і бачити ці результати за цифрами. Інформаційно-аналітичні центри в державі мають навчитися працювати з лікарнями в режимі реального часу. Якщо зараз вони привикли працювати в умовах отримання звіти там раз в квартал, раз в місяць, раз в рік обробляти, то зараз вони вже перевчаються на роботу в режимі реального часу. А для департаменту дуже важливо допомогти, оскільки вони бачать систему в цілому в регіоні, їм дуже важливо, для них дуже важливо навчитися допомагати своїм лікарням, знаходити своє місце в цій структурі стаціонарного лікування, бо це дозволить лікарням бути ефективним. Ну і останнє, це, звичайно, лікарні, департаменти мають навчитися безперервно моніторувати, як змінюються показники лікарень в умовах роботи або фінансування за DRG, для того, щоб, якщо треба, реагувати на це досить ефективно. Взагалі, все перед тим, як вступити в таку нову фазу роботи з регіональної системи, звичайно, дуже важливо, щоб регіон провів таку комплексний аудит стану охорони здоров'я, яка буде включати як медичну, так і економічну складову. І за результатом цього комплексного аудиту буде розроблений регіональний мастер-план розвитку системи охорони здоров'я регіону, а також мастер-план для кожної лікарні, зокрема. Так, дякую. Дякую, Сергію. Ну, ми розуміємо, що лікарні в Полтавському регіоні вже пройшли цей шлях. Іншим лікарням в інших регіонах ще доведеться пройти і організуватися, і налагодити роботу. Але дуже важливо розуміти, як це відбувається на практиці. І саме з цією метою я передаю слово нашому наступному спікеру Руслану Радченко. Будь ласка, поділіться з нами, як ви проходили всі ці і випробування, і долали ризики. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Я представляю спеціалізований заклад, який з 1 квітня є безпосереднім учасником пілотного проєкту. Перш за все, я хочу зосередити вашу увагу, з яким базисом ми взагалі підходили до участі в цьому пілоті. Пан Сергій вже говорив, що досить велика підготовча робота була проведена в нашій області, але насправді цей процес тривав понад 10 років, тому що Полтавська область в цілому та окремі її заклади були учасниками різноманітних міжнародних проєктів. Тому ми дуже добре розуміли після спілкування з колегами з інших країн, що система охорони здоров'я навіть в фінансово благополучних країнах, вона може утилізувати будь-яку кількість коштів. Тобто кожного дня з'являється якесь нове обладнання, кожного дня з'являються якісь нові технології, і медики готові просити кошти на впровадження цьому. Але, маючи обмежений фінансовий ресурс, ми також добре розуміли, що рано чи пізно нам запропонують умови, коли ми повинні будемо за певні кошти запропонувати саме якісну медичну допомогу населенню. Тому підготовка до пілотного проєкту розпочалася у нас задовго до безпосереднього його впровадження. Декілька практичних аспектів на прикладі нашої лікарні. В складі нашої лікарні були так звані філії терапевтичних відділень. Можливо, спеціалісти ще пам'ятають, коли на території районів були так звані дільничні лікарні. Це саме вони. Розташовані на великій відстані від безпосередньої бази, там фактично медична допомога не надавалася. Тобто ці структурні підрозділи, вони виконували більше соціальну, чим медичну складову надання допомоги. Мали ми два таких підрозділа безпосередньо до початку роботи пілоту,
запропонували і провели їх скорочення. Також в складі нашої клініко-діагностичної лабораторії був санітарно-бактеріологічний відділ, який знаходився на відстані понад 15 кілометрів. Тому ви розумієте, що кожного дня доводилось доправляти матеріали. В цілому вартість на рік утримання цього підрозділу коштувала близько 900 тисяч. З 1 квітня ми заключили аутсорсингову угоду, і до кінця року це близько 400 тисяч. Той же майже вдвічі ми зекономили кошти безпосередньо лише на одному цьому підрозділу. Дуже складним питанням була у нас проблема стоматологічної допомоги. Як ви знаєте, що Національна служба здоров'я не оплачує певні види надання медичної допомоги. Але дійсно існує досить великий попит на надання цих послуг, особливо в віддалених населених пунктах. Тому на рівні району за підтримки влади, користуючись допомогою Департаменту охорони здоров'я, ми вирішили це питання наступним чином. З допомогою фінансування місцевих бюджетів ми створили окреме комунальне підприємство стоматологічне, яке надає населенню допомогу навіть в самих найвіддалених населених пунктах. Наступне, на чому хотілося б зосередити вашу увагу, це те, що починаючи роботу в проєкті, ми зрозуміли, що без постійного аналітичного супроводу роботи приймати подальші управлінські рішення по оптимізації, по визначенню найбільш оптимальних напрямків роботи буде неможливо. Саме тому ми створили три постійні робочі групи, які проводять постійний аналіз роботи за напрямками. Ми визначили це адміністративно-господарський блок, стаціонарний напрямок і поліклініка, і параклінічні служби. Тобто одні й ті самі люди, які кожного разу не бачать проблему знову, а постійно її вивчають. Вони знайомляться з роботою тих чи інших підрозділів, вони вивчають роботу тих чи інших фахівців і пропонують адміністрації ті чи інші кроки по оптимізації. На прикладі нашого закладу, так, дійсно, це були пропозиції по скороченню окремих посад, це були пропозиції по розширенню роботи окремих підрозділів або перепрофілізації. Основною метою, зважаючи на фінансову складову взаємовідносин ЗСУ, звичайно, для нас є це скорочення видатків. Ми визначили основні напрямки для вирішення цього питання. Це скорочення неконкурентно спроможних підрозділів. Наприклад, в складі нашого закладу працювало педіатричне відділення на 20 ліжок. Багато різних аналізів його роботи проводились, навіть фахівцями міжнародних проєктів. Висновок був наступний, що близько 75% пацієнтів, які лікувалися в цьому відділенні, вони взагалі не потребували стаціонарної допомоги. Тому ми звернулися до Департаменту охорони здоров'я, нам допомогли підготувати алгоритм, і з 1 жовтня пацієнти педіатричного профілю, вони переправляються для лікування в спеціалізовані міські обласні заклади. Ніякої соціальної напруги ми не маємо, ніяких складностей з наданням медичної допомоги це у нас не визвало. Навпаки, 1 жовтня після закриття цього відділення закінчились скарги, які індикувались виключно медичними працівниками. Тобто більшу частину соціальної напруги, на жаль, створюють саме самі медичні працівники. Наступний напрямок – це обґрунтоване зменшення терміну перебування пацієнту на стаціонарному ліжку. Можливо, це буде не зовсім зрозуміло для колег, які представляють міські медичні заклади, а для сільських, я думаю, вони відразу зрозуміють, про що йде мова. Коли людина з віддаленого населеного пункту, вона просто звертається з проханням не виписувати її в п'ятницю, а виписати її в понеділок. Або виписати наступного дня, коли це пов'язано з рухом транспорту. Тобто в таких випадках ми пояснюємо людям і таким чином зменшуємо перебування пацієнтів на лікарняному ліжку. В даний час ми розглядаємо питання об'єднання окремих відділень, так, наприклад, хірургічного і гінекологічного. Ми добре розуміємо, що в кожному стаціонарному відділенні є посади людей, які
скажімо так, не є задіяними на протязі всього дня. Тобто сестра, господиня, да, санітарка, буфетниця, люди, які мають певне навантаження, але в чітко визначені години. Ми прораховуємо, які посади ми можемо об'єднати без погіршення якості безпосереднього надання медичної допомоги. Розглядаємо також питання можливої заключення аутсорсингової угоди по харчуванню пацієнтів наших, по наданню транспортних послуг. Дуже важливе питання, на яке хотілося б зосередити увагу колег, які будуть найближчим часом працювати в аналогічних умовах. Фінансування від Національної служби здоров'я проводиться відносно рівними частинами впродовж кожного місяця. Але ми знаємо, що ми маємо пікові виплати, наприклад, це коли період відпусток, да? Маємо необхідність проводити тендерні закупівлі. Тому завдання ми собі поставили створити так званий фінансовий резерв. Для того, щоб ми могли оперативно реагувати на можливі зміни цін лікарських засобів або комунальних послуг. Для того, щоб мати можливість стимулювати працівників. Тому що всі дуже добре знають, що в межах одного відділення є фахівець, який проводить близько 70-80 оперативних втручань в місяць, а є ті, хто проводять лише декілька. Тому ми вишукуємо фінансову можливість для стимулювання таких фахівців. Ну і наостанок хочу все ж таки зосередити увагу колег, що процес перетворення, він не має початку, він не має кінця. Це постійне пристосування до нових умов. Тобто ми входимо в ринок медичних послуг. Дякуємо. Дякую, Руслане. Шановні колеги, ми сьогодні вже чули кілька разів нова система фінансування, оплата за результат. І, власне, яка модель, яка логіка цієї системи, я запрошую розповісти Володимира Івчука. Будь ласка. Дякую. Згадувалося декілька разів вже DRG термін, діагностично-спорідної групи. В принципі, це один той самий термін, але в перекладі. Да? Можна довго і багато говорити про діагностично-спорідної групи. Це і інструмент, це і модель, це і система. Але зараз я хочу зосередити увагу свою і вашу на якраз як на моделі оплати. Оплати і фінансування медичних закладів в 2020 році, і цей принцип буде поширений на всю країну. В законі про державні фінансові гарантії згадуються 4 види нового механізму фінансування. Нам відомі всі так звана капітаційна ставка, по якій вже перейшли всі заклади первинки, так званої, або первинного рівня медичної допомоги. Модель ставки або тарифу за амбулаторну послугу, це теж майбутнє, яке буде використовуватися, крім Полтавської області, в масштабах всієї країни. Так званий глобальний бюджет, теж ви чули сьогодні це згадування. І ставка або тариф за пролікований випадок. Ця модель буде застосовуватися в стаціонарній медичній допомозі, в лікарнях практично, практично всіх лікарнях, крім спеціалізованих. Так от, це і є модель оплати за системою діагностично-спорідної групи. Можна говорити довго і багато, як я говорив, але ми зосередимося на основних і ключових викликах, які з'являються в житті кожної із лікарень. Да? В тому числі і для клініциста, і для статистика, і для економіста, і для керівника. Ну, по-перше, модель фінансування на основі діагностично-спорідної групи, як говорили попередні спікери, це поширена модель в усьому практично цивілізованому світі і в усіх системах охорони здоров'я.
І Україна не виключення в своїй трансформації системи охорони здоров'я. Тому це майбутнє в 2020 році, як я сказав, більшості лікарень, в всякому випадку багатопрофільних лікарень, від центральної районної лікарні до обласних лікарень клінічних. Які основні елементи з'являються, знову ж таки, да, з входженням системи і моделі DRG в життя кожної лікарні з'являються основні і ключові елементи цієї системи. І, звичайно, з ними потрібно навчитися жити, м'яко говорячи, з ними потрібно навчитися їх використовувати, в першу чергу, для аналізу і для прогнозу, для лікарні. Це інструменти, управлінські інструменти, як для економіста, так і для керівника закладу. Звичайно, використовується медична статистика, кількість пролікованих випадків – це один із елементів, який буде застосовуватися і в моделі діагностичних споріднених груп. З'являються нові елементи, для Полтавської області вони вже не нові, це так звані вагові коефіцієнти, які будуть присвоєні кожному випадку DRG. DRG-випадок, ми говоримо про пролікований стаціонарний випадок, тобто пацієнт, який перебував у лікарні, це і є стаціонарний пролікований випадок, і ваговий коефіцієнт – це буде ідентифікатор того чи іншого коду DRG. Ну і, звичайно, базова ціна або базова ставка, її можна зустріти вже декілька варіацій цієї термінології, це та вартість, усередина вартість, яка розраховується і приймається на рівні держави, і вона є єдиною на період дії, як правило, фінансового року. В Полтавській області, ви знаєте, для Полтавської області використовується точно так само цей елемент, базова ціна. І в цьому році він 1421 гривна, яка діюча із коригуючими коефіцієнтами. Тобто це основні елементи, з якими потрібно навчитися працювати. І працювати, звичайно, і економісту, і статистику, і керівнику закладу. Це предмет серйозного навчання, і Полтава приклад того, ви бачите, яка кількість тренінгів проводилася і проводиться, і буде проводитися. Коли ми говоримо про DRG, да, існує в світі декілька основних ключових моделей, але від того не міняється основний підхід. DRG – це модель оплати за результати лікування в стаціонарі. Тим не менше, в Україні йдуть процеси. В цьому році 103 заклади, вони є учасниками так званого пілотного проекту з впровадження австралійської моделі DRG. Я не буду зупинятися на конкретних деталях, це достатньо довгий і об'ємний процес специфіки цієї моделі, але тим не менше є певні результати, певне напрацювання. І один із висновків, скажімо так, це зразу можна сказати, що впровадження будь-якої моделі DRG для країни і для лікарні – це дуже серйозний виклик. В першу чергу це виклик організаційний. Навчитися і сприйняти, починаючи від процесу клінічного кодування і застосування кодувальників на рівні лікарні кожним клініцистом, да, і завершуючи вмінням аналізувати, робити прогнози економічні, фінансові, управлінські рішення, використовуючи згадані елементи DRG. Незалежно, знову ж таки, чи це австралійська модель, чи це інша модель. Тобто ви бачите статистику і ну, час показує, що є 1 квітня, да, запланована дата, коли лікарні мають війти в цю модель, тобто отримувати реально кошти за моделлю DRG, але показує і той факт, що достатньо високі ризики навчитися швидко масштабувати всі ці знання для того, щоб кожна лікарня на момент ще, коли прийде цей час, щоб вона могла в повній мірі освоїти будь-які вимоги, знання, які потребує система DRG, в даному випадку австралійська система. На заключення інформація Національної служби здоров'я України, саме для того, щоб вирішити і зняти проблему
поширення. Да? Національна служба здоров'я України планує заснувати, відкрити і запустити систему онлайн-навчання для того, щоб всі лікарні максимально швидко змогли освоїти всі згадані мною навики і успішно війти з 1 квітня в нову систему фінансування і, відповідно, відчути це на своєму фінансовому благополуччі. Дякую. Дякую, Володимире. Власне, підвести резюме нашої сьогоднішньої прес-конференції і окреслити наступні кроки в діяльності асоціації по сприянню, скажімо так, другого етапу, реалізації другого етапу медичної реформи лікарнями, я запрошую до слова Євгена Прилипка, голову експертної асоціації екотоздоров'я України. Будь ласка, Євгене. Друзі, хочеться зараз поговорити, чи є можливим підготуватися за 4 місяці в масштабах всієї країни до переходу на нову модель фінансування, або наскільки глибоко підготуватися. Ну, хочу всіх заспокоїти, практично неможливо. Можливо, в якій стадії бути готовим, щоб зійти з найменшими втратами. І для цього потрібно зробити і докласти багато зусиль, і об'єднати їх разом з експертами і провідними компаніями, які можуть і хочуть сприяти цьому процесу. Хочу засвідчити, пам'ятаєте ці напрямки, в яких потрібно працювати медичним закладом для того, щоб підготуватися до входження в нову модель фінансування. В рамках нашої діяльності експертної асоціації ми об'єднали декілька компаній, які відповідно і експертів, експертних компаній, які відповідають за ці напрямки. Це компанія Advantar Health щодо автоматизації, цифровізації, впровадження моделей в медичних закладах і в регіонах. Це компанія ILF юридична, яка відповідає за автономізацію та медично-правові відносини. Це агенція розвитку охорони системи охорони здоров'я, яку сьогодні представляє Володимир Івчук. Це Харківська експертна група, яка дуже відома своєю діяльністю на превенції, і відповідно агенція змін перспектива. Ще є такий учасник, якого представляю я, це портал для пацієнтів EuroMD щодо відкритості та доступності даних і інформації щодо реформи охорони здоров'я, і в тому числі для пацієнтів. Хочу зауважити, що вже зараз в рамках нашої діяльності нас підтримує Центр медичної статистики МОЗ України, Департамент охорони здоров'я Полтавської області і навіть підтримало посольство Королівства Нідерландів в рамках нашої конференції, яка проводилася в жовтні. І був запрошений експерт компанії Orange Health Consultants з Нідерландів на нашу конференцію, і це було профінансовано. Що важливо розуміти? Світовий досвід і тренд показує, що витрати на охорону здоров'я зростають швидше, ніж ВВП країн, всіх країн. Сьогодні про це Руслан теж говорив. Це виклик для всіх країн і зростає кількість даних щодо надлишкових втручань і марних витрат в системах охорони здоров'я. Це виклик для всієї країни, це за даними Всесвітньої охорони системи Всесвітньої охорони здоров'я. І тому у нас з'являється новий виклик, це так званий value-based healthcare або ціннісно орієнтований підхід до медичного догляду. Це новий тренд, який означає результати здоров'я найбільш значущі для пацієнта, якщо їх поділити на вартість повного циклу медичної допомоги, це є цінність. Зараз я трошки поясню, що це означає, і стане зрозумілим. По-перше, ціннісно орієнтована охорона здоров'я, value-based healthcare, потрібно відійти з часом від оплати за кількість. Зараз ми всі намагаємося ретельно порахувати спочатку декларації, потім проліковані випадки. Але кожен з нас розуміє, що мета реформи охорони здоров'я – це все ж таки результат для пацієнта і якість медичної допомоги. Але перестрибнути дуже швидко цей етап, рахуючи кількість, неможливо, і перейти до ціннісно орієнтованого підходу. Тобто перейти до оплати за результат для пацієнтів. Тобто від обсягу volume до цінності value. Як це виглядає насправді?
Value-based healthcare, охорона здоров'я, заснована на цінностях, це сучасний тренд, використовується в контексті балансування між цінностями для пацієнта, чуйність або відзивчивість системи охорони здоров'я. Лікарі та економісти розглядають цей термін з точки зору ефективності витрат і отримання результатів лікування, тобто outcomes. Хочу показати вам один слайд, як працює ця система в світі, в даному випадку в Швеції. Якщо ви подивитесь на цей слайд, наприклад, одна клініка з лікування раку простати стала прикладом з підручника, застосувавши цей підход. І що вони оцінюють? Наприклад, після операції або лікування раку простати, нетримання сечі через один рік. В клініці Мартіні Клінік 6,5%, відповідно, в цілому по Швеції 50% і 43,3% це в Німеччині. Уявляєте, застосування цього підходу призводить до яких результатів? Саме це вимірюється в світі, а не, скажімо так, пролікований випадок в кінцевому випадку. Тому що насправді кожна лікарня отримує приблизно однаково зараз, тому що вона пролікувала цей випадок, а результати для пацієнта, ви як бачите, можуть бути зовсім іншими. Тобто ми виявили, що в організаціях, де клініцисти, а також керівництво вимірюють результати, як правило, спостерігається підвищення якості. Якщо ви орієнтовані на результати, ви часто виявляєте, що скасували клінічні процедури, які не призводять до кращих результатів. Це те, до чого ми прагнемо, в тому числі в рамках нашої діяльності, нашої асоціації. Тобто перейти, щоб цей процес від volume до value, від кількості до якості відбувся найбільш швидко. Для цього ми об'єднали багато експертів, вітчизняних, національних, в тому числі залучаємо з-за кордону експертів, для проведення систематичних навчань і заходів, в тому числі для комунікацій. Як це виглядає? Це ми назвали цю програму «Впровадження регіональних систем ефективного управління мережами медичних закладів в умовах децентралізації на основі ціннісно орієнтованого підходу до медичного догляду». Достатньо складна назва, але в цій назві фактично є все, чим ми займаємося і найближчі 5 років плануємо займатися. Вона складається з 3 етапів. Це перший етап – мотиваційне середовище створення. Другий етап – це система навчання і впровадження. І третій етап – ефективність та якість і результат. Ці етапи перетиняються, і зараз ми знаходимося в нашому першому етапі. Ми використовуємо декілька наших ресурсів, в тому числі сторінку асоціації, на якій ми розміщуємо інформацію, відеоматеріали, презентації експертів. Дуже потужно розвивається Facebook-сторінка «Лікар вторинки». Є окрема сторінка нашого проєкту «Впровадження регіональних систем ефективного управління мережами медичних закладів». І, безумовно, сайт, YouTube-канал і сайт порталу для пацієнтів, де ми розміщуємо статті і публікації. Все це зараз вже використовується і чим користуються наші учасники програми. 5 років, так ми запланували. Перший етап, в якому ми зараз перебуваємо, це мотиваційне середовище. Ми вже зробили виїзний флеш-семінар для експертів в Полтаву, для того, щоб вони ознайомилися з досвідом Полтави. Це було досить цікаво. Міжнародна виставка Public Health, де ми проводили і залучили понад 11, в тому числі міжнародних експертів і спікерів, на конференцію, на якій було присутнє понад 100 учасників зі всієї країни. Другий етап, точніше третій етап, це зараз комплексні тренінги, які проходять в Полтаві, підготовка лікарень до переходу на нову модель фінансування з використанням механізму оплати за результат. Як ви бачите, ми запланували на листопад місяць 4 тренінги, вони вже відбулися. Дводенні тренінги, комплексні, які складаються з всіх 4 основних блоків, які були зазначені, які потребують медичні заклади. Зрозуміло, за 2 дні розповісти і підготувати керівника медичного закладу, економіста і статиста неможливо, але дуже важливо, що вони їхали з таким відчуттям і про це зізнавалися, що нам хоча б почало щось по поличках розкладатися. І це дуже важливий етап, тому він і називається мотиваційно-навчальний. Ось так це відбувалось. Дуже відкрите, відверте спілкування. Чому в Полтаві? Тому що досвід полтавського регіону і спілкування безпосередньо з головними лікарями, які пройшли цей етап, дуже важливий і він мотивує.
Але сталося так, да, всього у нас пройшло навчання 95 учасників. Бачите, як вони розділилися між собою. Економістів було 21, керівників медичних закладів – 43. Пасують задніх, скажімо так, керівники органів виконавчої влади, керівники органів місцевого самоврядування. Вони не дуже приїжджають, хоча всі розуміємо, що ефективність роботи медичного закладу залежить в тому числі від підтримки департаментів охорони здоров'я, обласної державної адміністрації, керівників органів місцевого самоврядування і, відповідно, власників медичних закладів. Так це розподілено було по областях. Лідером є у нас Харківська область, Дніпропетровська область і так далі. Чотири тренінги відбулися, але враховуючи, що кількість зареєстрованих учасників або бажаючих було набагато більше, понад 220, нам довелося організувати і зробити, запланувати ще один тренінг, який відбувся 20-21 грудня в Полтаві, останній великий. Вже зараз більше 60 учасників – це економісти, керівники медичних закладів і так далі. Зараз ми знаходимося в цій стадії прес-конференції, тобто певний підсумок етапу першого, і переходимо до етапу другого. Але під час наших тренінгів учасники виявляли бажання, щоб подібні комплексні семінари проходили в регіонах, тому що приїжджають деякі представники з регіону, а для того, щоб побудувати ефективну мережу, всі мають в регіоні розуміти, про що йдеться однаково. Тому ми запланували комплексні семінари в регіонах від 50 учасників. Вже зараз навіть попередня реєстрація має вже 50 учасників. Більшість – це керівників медичних закладів. Відповідно, по регіону поки що лідирує Запорізька область. Ми дуже багато комунікуємо, розсилаємо інформацію для учасників нашої програми. Слайди, презентації, корисні посилання, відповідно, фотографії, звернення медичних і експертів. В тому числі дуже важливо, що ми не просто розповідаємо, ми даємо їм конкретні домашні завдання і інструменти. Наприклад, ми надаємо можливість отримати відповідний модуль для розрахунку собівартості або аналізу витрат медичного закладу «Костінг» за методологією, згідно постанови Кабінету міністрів 1075. Тобто медичні заклади отримують це завдання, заповнюють структуру свою і потім отримують зовсім безоплатно від наших партнерів можливість використати цей модуль для того, щоб зрозуміти все ж таки, які витрати вони несуть і кожне відділення окремо, і скільки їм вартує утримання медичного закладу і окремо кожного відділення. Відтак, дуже важливим елементом є оцінка технічний аудит медичного закладу, тобто скільки потрібно все ж таки автоматизованих робочих місць і комп'ютерів для того, щоб ефективно працювати подалі, далі медичному закладу. І для того теж проводиться технічний аудит і надається певний інструментарій для учасників тренінгу. У нас буде наступний етап, який ми зараз разом з експертами розробляємо. Ви бачили, скільки потрібно пройти навчання для того, щоб підготувати медичні заклади в межах всієї країни. Відповідно, коли ми починаємо з цифровізації, ми вже починаємо отримувати певні дані з системи або з мережі медичних закладів, які можна аналізувати кожною експертною групою в цих напрямках. І це все складається в такий план підготовки лікарні, який, ви бачите на екрані, він достатньо складний. Він складається з багатьох компонентів навчальних і тем, які потрібно буде реалізувати за той період, який залишився до старту, і потім процес нескінченного вдосконалення, як казав Руслан. Тобто на цьому 1 квітня життя не закінчується, воно лише тільки починається, і робота лише тільки почнеться. Від цього залежить, наскільки просто болісним буде цей перехід до нового етапу, наскільки втратять медичні заклади, а робота не закінчиться. Відтак у нас буде і третій етап – це ефективність і якість результат, про те, що ми говорили, outcomes – результати для медичного закладу. Ми запустимо партнерські програми для членів асоціації, такі як «Екоексперт» з підтримкою експертних груп учасників та асоціації медичних закладів. Партнерська програма «Екоаутсорсинг». Сьогодні вже про це говорили, дуже важливою складовою. Дуже багато напрямків, де може бути застосований принцип аутсорсингових послуг, залучення аутсорсингових компаній. Але це потрібно дуже ретельно рахувати, в чому наші експерти теж будуть допомагати з часом, коли медичні заклади будуть до цього готові.
І, безумовно, партнерська програма для членів асоціації «Екопровайдер». Це від постачальників обладнання, товарів, робіт і послуг. Фактично, це модель державного приватного партнерства, про яку багато дуже говорять. Але ми все ж таки пробуємо, і вже зараз перші кроки в цьому напрямку робимо, об'єднуємо експертизу і компанії, які готові ділитися своїм досвідом, вкладати певні кошти, ресурси, в тому числі трудові, експертні, в те, щоб допомагати медичним закладам стати на ноги і уйти в другий етап з найменшими втратами. Хочу зауважити, звичайно, зараз поки що ми, незважаючи на те, що час від часу співпрацюємо із Національною службою здоров'я, із компанією Deloitte в даному випадку, і USAID, тим не менш, це велике завдання для всієї країни, масштабування цього, і тому для того, щоб зробити це ефективно і підготувати більше медичних закладів і якісно підготувати до входження до другого етапу, ми прагнемо до співпраці з Міністерством охорони здоров'я, з Національною службою здоров'я, безумовно, з Міністерством цифрової трансформації України, тому що питання health дуже важливе, без чого не запуститься другий етап. І ми розраховуємо на те, що Міністерство цифрової трансформації активно включиться в цей процес. Безумовно, ми розраховуємо на підтримку міжнародних інституцій, USAID, GIZ, ULEAD, World Bank, Всесвітню організацію охорони здоров'я, компанію Civita і багатьох-багатьох інших. Ми відкриті до співпраці, і наші експерти, і наші компанії, які долучилися до нашої експертної асоціації, готові працювати і надалі. Тобто те, що говорила Зоряна Скалецька, синергія має бути, інакше ризики, в тому числі репутаційні, дуже великі. Дякую, друзі. Дякую, Євгене. Колеги, чи є в залі питання? Можливо, залишилось так, будь ласка. Зараз, секундочку. Володимир Гросс, телеканал «Перший міський», Кривий Ріг. Скажіть, будь ласка, от нещодавно соцгрупа «Рейтинг», вона провела опитування щодо корупції в муніципальних закладах, і безумовними лідерами залишаються вже з року в рік саме заклади медицини. 31% респондентів відповіли, що так чи інакше їм доводилося давати хабарі. І в цілому з 2015 року цей індекс хабарів, він зростає. І скажіть, на вашу думку, чи зміниться ситуація, зокрема, через новий цей тип фінансування лікарень? Адже, скоріш за все, тут саме питання стоїть в самодостатності тих чи інших закладів, де є випадки вимагання хабарів. Скажіть, дякую. Ваше питання до когось конкретно зі спікерів? До всіх? Колеги, хто бажає відповісти? З вашого дозволу я почну. Безумовно, система охорони здоров'я, медичні заклади і медичні працівники були поставлені в певні умови з часом, вже багато років. В яких звинувачення в корупції, можливо, і має місце, але інакше виживати вони просто не могли. З іншого боку, є питання ефективності використання коштів. Сьогодні не було цих слайдів, а ми розуміємо, що біля 50% в систему охорони здоров'я вкладується громадянами в кишені, з власної кишені. Якщо десь 3-4% це від ВВП йде державне фінансування, сумарно, скажімо так, то ще приблизно 3,5% це з кишені громадян. Це 50%. Ви десь маєте розуміти, що управляти такою системою, де 50% навіть більше знаходиться в тіні, ефективно управляти неможливо. З іншого боку, витягнути ці 50% назовні, скажімо так, да? Це такий дуже серйозний виклик, і це процес. Система потребує змін, вона складається з людей, всі люди різні, і саме електронна система охорони здоров'я, система – це як та от гідра, яка буде там пручатися, вона буде змінювати колір, її розповідання, політичне уподобання, обличчя, все, що завгодно, аби залишитися такою, як вона є. Її тільки можна витягнути на світло. Чому ми весь час говоримо про e-health, і Полтава це підтвердила, коли дані зрозуміли щодо ефективності використання коштів або напрямки стають доступними, коли їх можна побачити. Я прошу, от Світлана, там лежать аналіз витрат. Ось такі документи були розроблені.
аналіз витрат кожного медичного закладу і по регіону. Можна потім буде подивитися, так? Да. І це в рамках міжнародних проєктів. І коли ти сідаєш за перемовини з власником медичного закладу з таким документом або з керівником медичного закладу, розмова складається більш конструктивно, скажімо так, без емоцій, тому що там все помітно. Тому саме через систему eHealth, крок за кроком, всі ці зловживання будуть відходити, скажімо так, але це не станеться миттєво, безумовно. Дякую, Євгене, дякую вам за таке чутливе запитання. Будь ласка, да. Якщо можна, я зреагував так дуже живо на слово корупція. Це тому, я згадав свій досвід, якраз згадую, згадана кампанія Сівіта. Я мав досвід спільного проведення тренінгів, і ми спілкувалися з литовцями, і їхній досвід, це про корупцію, це про корупцію в охороні здоров'я, вірніше, про систему вимірювання цього показника. Наскільки це неоднозначне питання, і наскільки це серйозно потрібно підходити до таких деталей. Литва просто для мене прикладом було. Один із тренерів, він був працівником Міністерства охорони здоров'я, і в нього досвід, він очолював антикорупційний комітет в системі охорони здоров'я. Так от, маленька деталь, все в деталях, да? Не хочеться бути адвокатом диявола, але деталі мене зацікавили. Коли вони виміряли показники корупції, абсолютно, теж високі рівні, проблема, всі звертають увагу, суспільство напружене, але тоді цікаві зробили дослідження і розклали по поличках, да? З чого ж складаються ці дані корупційних, да, ознак. І це про те, наскільки очікування когось, людини, пацієнта в даному випадку, можуть відрізнятися від того, що він отримує. Да? Один із вимірювальних показників було, коли докопалися до опитування пацієнта, як ви трактували, що лікар вимагав конкретний хабар? І перелік конкретних питань, коли докопалися до суті, він мовчав, він затягував паузу, він не звертав вам достатньо уваги, він не посміхався. Так от статистика показала, із перелічених даних, десь 90% це було трактовано, як лікар вимагав хабаря на основі очікувань від пацієнта, що лікар мав бути усміхненим і мав приділити максимум уваги. Це я до того, наскільки друга сторона медалі, коли ми говоримо ніби про загальноприйняті речі, да, в суспільстві, актуальні, соціальні, ми повинні точно розуміти, наскільки ми це робимо професійно. Тому що від таких речей можуть страждати люди. І професіонали, в тому числі, чесні. Дякую. Дякую, Володимире, за уточнення. Будь ласка, Сергію. Я хочу трохи додати. Дивіться, ця нова модель фінансування, в якій вже працює Полтавська область, вона показала досить деякі цікаві моменти. У нас не було часу про це говорити, але ті лікарні, які протягом останніх там 5 або 10 років готувалися до роботи в нових умовах, вони, звичайно, разом з владою приділили великий час і увагу на те, щоб укомплектувати лікарню, щоб зробити видатки цієї лікарні максимально ефективними з точки зору видатків на пацієнта. Як результат, ми зараз бачимо, перепрошую, що в деяких лікарнях приток пацієнтів збільшується на 20-25%, а в інших лікарнях йде відток пацієнтів. З чим це зв'язано? З тим, що пацієнти, які йдуть в лікарні, які більш підготовлені, вони розуміють, що там до них буде краще відношення, що там кращі умови, там вище видатки на харчування, що дуже важливо, і ще дуже важливо, що там більші видатки на ліки. Тобто, коли в таку більш підготовлену лікарню приходить пацієнт, його видатки, то, що ми кажемо, з кишені, набагато менші, ніж інші. І це спрацьовує, бо про це, звичайно, знають, як ми кажемо, бабки на радіо, і того поток пацієнтів до цих лікарень збільшується. Як результат, ці лікарні більше отримують коштів від НСЗУ, а значить, іще більше можуть витрачати коштів на ліки,
на харчування і на всі інші потреби саме пацієнта. То якраз в тих умовах, коли лікарні вже відчули оцю конкурентну боротьбу за пацієнтів, це добра конкурентна боротьба, то якраз і рівень того, про що ви питаєте, звичайно, буде зменшений, бо лікарня в першу чергу зацікавлена, щоб оцей, там, як ми кажемо, темний сторона буде якомога зменшення. І, звичайно, можливо, ви бачили, вже в деяких регіонах вже відкрито показують показники роботи лікарень не стосовно відгуків пацієнтів, а стосовно чисто математичних розрахунків, які може проаналізувати кожен пацієнт, який не знає там в охороні здоров'я нічого. Але по 5-6 показникам він чітко може зрозуміти, в яку лікарню, якщо планове лікування, треба йти, а від якої, якщо є можливість, треба відмовитись. Так що думаю, що оцей новий модель фінансування, воно поступово буде зменшувати оцей рівень неприємних тих процесів, про які ви кажете, що ми будемо досить раді. Дякую. Дякую, Сергію. Чи маємо наступне запитання? Добре. Шановні спікери, дякую вам за сьогоднішню експертизу, присутність і такі влучні думки і тези. Дякую вам, колеги, що були з нами. Ми завершимо наш захід. До зустрічі.